Не можу не відмітити таких працівників, які були з першого дня, такі як Шматько Ольга Вікторовна, провідний інженер, Шестак Олександр Сергійович, Храбрих Дмитро Вікторович, Хмарук Вадим Миколаївич. Це ті люди, які саме і склали той костяк, який основний, на кому це все трималося. Це була перемога, це було таке велике досягнення нашого відділу, тим більше, що без жодних проблем ми зробили весь цей комплекс робіт, погодження з інспекцією, тобто і питання були всі закриті своєчасно. Було багато сперечань, було багато досліджень. Порівняння практик закордонних і української. І в результаті цього було встановлено, що моніторинг будівельних конструкцій здійснюється на достатньому високому міжнародному рівні. І для того, щоб ми були на кращому світі рівні, нам необхідно було запропоновано ряд рекомендацій, які ми зараз завдяки новому керівництву і реалізуємо. Кожен з один з одним тісно співпрацюють і діляться досвідом. Хтось щось новими технологіями, хто щось знав недавно, щось те, що в нас прийняте вже, розповідаємо, як стараються інтегрувати щось нове в існуючу систему, запровадити щось таке, що було б цікаво. Персонал, який професійно працює і досить має хорошу, добру базу знань для того, щоб забезпечити безпечну експлуатацію всіх будівель та споруд. У відділі я збагатилася як особистість, набула нового досвіду, як почала я працювати по напрямку інженер-гідротехнік і розпочала свою діяльність іменно як в групі спостережень інженер за наглядом гідротехнічних споруд. Здобула багато нових знань, набула нового досвіду. Професіоналізму, відповідальності, знання об'єктів, оскільки ми відповідаємо за будівлі і споруди, то знання всього комплексу будівель, споруд, об'єктів всіх. Приймаємо це як дуже почесне, довірене нам завдання, ну і будемо йти цим шляхом. В будь-якому випадку люди зараз обороняють Україну на теренах фронтів, а наш фронт – це саме тут, в Україні, в Хмельницькій станції, піти таким чином для того, щоб заощаджувати кошти для компанії і для того, щоб ми могли вносити свій внесок в перемогу і на розвиток держави.